Тема моя називається таким чином, чому мені захотілося просто дати певний зріз тієї роботи, яку проводить і наша бібліотека, як науково-методичний центр університетських бібліотек країни. І дійсно ми за декілька років отримали дуже цікаві результати. Ви знаєте, коли ми в 2015 році створили службу інформаційного моніторингу, яка займалася безпосередньо, скажімо так, навколо наукометричними питаннями, якщо можна назвати там бібліометричними, якщо умовно поділити, то ми отримали якби такий, знаєте, дуже цікавий фідбек від наших науковців. Це в першу чергу було нерозуміння. І те, що пані Ірина сьогодні говорила, чому мені було цікаво її послухати, тому що вона дійсно практично спілкується безпосередньо з бібліотекарями, науковцями різних університетів. Більше того, коли ми в 2016 році підняли питання про важливість і необхідність освоєння використання, тобто Digital Object Identifier, ми зіткнулися з іншою проблемою, що це взагалі нікому не потрібно, плутали з ISSN, плутали з, навіть казали, у нас є ISBN на нашому журналі, тому що нічого не треба. Тому ми вирішили провести ще в 2016 році такий певне дослідження, якщо це можна назвати, і на той момент отримали певні результати. Тож я для того, щоб оптимізувати свій виступ, те, що зачитаю, тим більше, що професор Кузьменко після мене виступає, у нього є багато що вам сказати. А він приїхав з Суми, мене ви можете побачити частіше і більш детальніше, да, з мною поспілкуватися. Ось, тож я хотів би сказати, що сьогодні, я думаю, не варто нагадувати, що наукова інформація відіграє важливу роль у розвитку сучасного суспільства. Наукова інформація поширюється різними каналами, засобами, методами, і особливе місце в ній, в цій системі належить науковій комунікації. У процесі наукової комунікації дослідники виділяють декілька основних елементів. Ви бачите на слайді. Це комунікант, відправник повідомлення безпосередньо, комунікат, повідомлення саме, фіксована чи нефіксована наукова інформація, канал, спосіб передачі, реципієнт, отримувач і зворотній зв'язок, який як реакція реципієнта на отримане наукове повідомлення. А серед швидкого зростання електронних ресурсів в вагому році сьогодні відіграють саме бібліотеки засобів вищої освіти, закладів вищої освіти. Їх допомога як інформаційних посередників в дослідженнях наукового статусу, як викладачів, так і вишу в цілому, важко переоцінити. І ми дійсно це над цим працюємо вже довго. Я хочу сказати, особливо в тих університетах, інститутах, де науково-дослідні частини мають тільки назву з трьох літер і більше нічого не роблять, то основний тягар дійсно лягає на сучасну, адекватну наукову бібліотеку. Ось для прикладу, і бібліотека, відповідно, це інформаційний певний посередник. Ти виступає таким посередником, який забезпечує комунікацію між інформаційною грамотністю і реципієнтом, тобто дослідником, зокрема дослідником. Фактично ми для себе сформулювали такий, умовно кажучи, об'єкт дослідження, це інформаційно-аналітичні продукти, що створюють бібліотеки, і предмет дослідження, інформаційно-аналітична робота самих бібліотечних установ по відношенню до цих продуктів. Мається на увазі не просто створення продуктів, а інформаційні продукти, які генерує або які комплектує бібліотека. Було запропоновано нашим представникам всієї мережі університетських бібліотек низка запитань. Перше запитання було таким: чи є серед запитів користувачів запити на інформаційно-аналітичні продукти? 67% сказало так, 22% відповіли дуже рідко і 11% сказали ні. Друге питання в нас було: якщо замовляють інформаційно-аналітичні продукти, то які найчастіше?
Перше місце – це були аналітичні довідки просто. Друге – це аналітичні огляди. Третє – дайджести. І четверте – прогнози. Серед інших на момент 16-го року називали наукометричні дослідження, аудит наукової періоду, періодики закладу, про який йшлося, стандарт, бібліографічні показники і реферативна інформація. Ну і в кінці інформаційно-аналітичні огляди літератури, але бачите, що не серед інших, вірніше серед інших, але не основні, прозвучали питання наукометричних досліджень і аудит наукової періоди. Третє питання, чи створюють інформаційно-аналітичні продукти у вашій бібліотеці? 71% сказали так, 19% дуже рідко і 10% 6%. Четверте, якщо створюють, то які відділи беруть у цьому участь? Перше місце тут займали інформаційно-бібліографічні відділи. Ну, я хочу сказати, що ми оперуємо ті назви, які у нас встановлені, да, розпорядженням Кабміну відповідним. Я знаю, що багато бібліотек де-факто змінили свої назви відділів і навіть робили реструктуризацію певну. Але якщо йти шляхом уніфікованим представленням відділів, то ось інформаційно-бібліографічні відділи брали на себе основний тягар, потім науково-методичні на другому місці, відділ інформаційних технологій і комп'ютерного забезпечення, потім відділ обробки та комплектування, потім вже відділ обслуговування, ну і навіть погоди, такі як відділ рукописних та рідкісних жидань. Тобто десь люди прогресивніші в цьому відділі. П'яте питання було, чи є у структурі вашої бібліотеки інформаційно-аналітичний відділ. 3% сказали так, і 97% – ні. Якщо є інформаційно-аналітичний, чи є інформаційно-аналітичний сектор? Так, 8%, ні, 92%. Якщо є інформаційно-аналітичний сектор, то у складі якого відділу? Знову ж таки, перше місце інформаційно-бібліографічний, друге – інформаційних технологій, ну і комп'ютерних систем. Восьме, на ваш погляд, чи потрібна інформаційно-аналітична служба в науковій бібліотеці вищого навчального закладу? І в 16-му була готовність, тут було розуміння, вже сказали 90%, що так. Якщо потрібно, то який вид структурного підрозділу бібліотеки це має бути? А отут трошки інша картина, тому що багато хто сказав, що відділ має бути 21%, відповідно, решта – це сектор. Тобто люди ми вже фактично розуміли, наскільки це важливо, але не розуміли всього обсягу і важливості, що це не просто якийсь аспект роботи бібліотеки сучасної, а цілий напрям. Чи є, на ваш погляд, перспектива у діяльності інформаційно-аналітичних служб наукової бібліотеки? Тут 94% сказали так. На ваш погляд, буде наявність інформаційно-аналітичної служби основою для покращення інформаційного забезпечення науково-дослідної діяльності у закладі вищої освіти? Теж 92%, переважна більшість, сказали так. Ну, ми всі прекрасно знаємо, ось така якби візуалізація основних запитань і основних показників по відповідям. На сучасному етапі вже на державному рівні приділяється особлива увага визначенню потенціалу розвитку наукового напрямку в закладі вищої освіти на основі оцінювання динаміки показників його наукового, науково-освітнього, науково-технічного та інноваційного рівня, визнання наукових досягнень закладу вищої освіти та перспектив розвитку пріоритетних напрямів розвитку науки і техніки та інноваційної діяльності. Ви всі прекрасно знаєте, і пані Ірина, зокрема, сьогодні сказала, що дійсно МОН, слава Богу, ну, за оці особливо останні 2 роки, дуже багато кроків зробили прогресивних для того, щоб на адміністративному рівні централізувати
серпня 2018 року. Ми одним з критеріїв державної атестації зазначено якість наукових і науково-технічних результатів на основі експертної оцінки з урахуванням рівня публікаційної активності, зокрема наукометричних показників, які використовуються у міжнародній системі експертизи. Атестаційна оцінка як індивідуальна характеристика досягнень закладу вищої освіти за науковим напрямом обчислюється як сума значень показників, серед яких і складових, яких є. Ну, ось на наступному слайді ви бачите, в принципі, ці основні показники. Ось, вони фактично пронизані наявністю тих маркерів, про які казали попередні виступаючі. Тобто, ну, умовно кажучи, сьогодні МОН у нас зосередився або, скажімо так, делегує експертність оцінки крізь призму використання і наявності в Scopus і Web of Science. Погано це чи добре, я думаю, що це так, як воно тільки і може бути, тому що сьогодні згадували і про наш проєкт Торнадо, який ми взагалі створювали, і, власне, ситуація сьогодні, яку маємо, тобто фактично Торнадо зробив свій вклад в те, що сьогодні ми маємо національну, в лапках, але національну ліцензію, да, національну передплату в сайті Scopus. Загально національним або університетом, які підпорядковані безпосередньо МОНу, непогано. Особливо в цьому році я входжу в цю комісію, яка визначає, да, пул університетів, яким буде надаватися доступ. І в цьому році ми пішли по такому шляху оптимізації, тобто вирішили дати, може, на певний період менший, але найбільш активніший, найбільш коли висока активність наших науковців, але це дало змогу дати доступ більшій кількості університетів. І єдиний тут мінус є, я постійно звертаю увагу на це представників Scopus і Web of Science, це те, що, ну, наприклад, медичні університети, які і до цієї ліцензії, до Торнадо, або завдяки Торнадо в першу чергу, мали можливість передплачувати. І в них є кошти на це, і є розуміння на це. Наприклад, в Запорізькому університеті медичному в минулому році вони друкованої літератури профільної придбали на 4,5 мільйони гривень. Відповідно, вони з готовністю великою хочуть придбувати електронні ресурси, в тому числі ВОЗ і Scopus, але вони, ну, самі представники компаній за умовами контракту не мають можливості їм окремо продавати. Тому, але тим не менше, тенденція якісно покращується, і це хотілося б відзначити. Відповідно до наказу МОН від 6.11, на сьогоднішній день, те, про що я сказав, значить, ми маємо можливість отримувати доступ, да, до Web of Science і Scopus. Ну, для порівняння, ось у нас така є невеличка табличка чи малюночок. В цьому році, ось у 19-му, ми маємо таку ситуацію. Ви бачите, що збільшилась кількість можливостей університетів, які мають можливість доступу. І на сьогоднішній день це дало вже таку картину, що ми, коли формуємо загальний звіт по університетським бібліотекам, на сьогоднішній день маємо інформацію від адекватних сучасних університетських бібліотек, які надсилають відповідно звіти і плани. Картину наступну, що внаслідок, в тому числі, і цієї можливості підключення, внаслідок тієї роботи, яку проводять бібліотеки вже з розумінням від 16-го року, що така робота необхідна, і в деяких багатьох бібліотеках з'явилися, ну, мовно кажучи, структурні підрозділи, які займаються цим напрямком, тобто шляхом конференції, шляхом тренінгів, шляхом семінарів, вебінарів. Тому що дійсно до наших науковців постійно кожен день потрібно стукати.
стукатись, пояснювати, що і відповідальним секретарям редакції, пояснювати, що це потрібно дійсно не університету, навіть не скільки автору, тому що автор сьогодні, слава Богу, тим більше той, який має певний рівень, має таку можливість надрукуватися в будь-якому журналі з усього спектру міжнародно визнаних на міжнародному рівні журналів. І ця робота постійно проводиться як в університетах окремо, так і на платформі Української бібліотечної асоціації в тих проєктах, які є в секції університетських бібліотек нашої асоціації. Ну, зокрема, я хотів би підкреслити проєкт, запропонований пані Тетяною Колєсніковою, яка сьогодні задавала запитання, да? Тобто, який до якого долучається безпосередньо наша бібліотека, саме напрям наукової метрики. І я закликаю всіх звертати увагу на ініціативи своїх колег і їх підтримувати, як безпосередньо точково, так і на платформі Української бібліотечної асоціації. І хочу сказати, що підводячи підсумки по звіту за минулий рік, ми можемо анонсувати, я про це детальніше розкажу на нашій літній конференції, констатувати, що картина, ну, якщо не дуже кардинально, то майже кардинально змінилася. Тобто готовність і бачення того, що цим напрямком повинні займатися в бібліотеці не просто окремі люди якісь, не просто для галочки, для того, щоб ректору подати якусь статистику, а системно, стратегічно мотивовано і цілеспрямовано, цим займаються вже окремі підрозділи. Вони формуються різними кадровими силами. Тут вже колеги-бібліотекарі, директори дадуть мені сказати неправду, йдуть на різні хитрощі для того, щоб все-таки інституалізувати якось цей напрямок і забезпечити той результат, який потрібен для університету в цілому. Тому я хочу підкреслити, підсумовуючи, що ту роботу, яку ми робимо фактично щоденно, невтомно, вона має свій результат вже і статистично підтверджена. І ці дані ми будемо передавати МОН безпосередньо. І ці дані будуть оприлюднені і використані під час роботи нашої літньої конференції, на яку я вас всіх запрошую. Вона в цьому році відбудеться 19-21 червня. Це, здається, середа, 19 червня. Відбуватися вона буде знову, і я так думаю, що ми продовжимо цю практику на базі університету Мечникова в Одесі, на базі відпочинку їхньої. База відпочинку активно розвивається. Я поїду ось в квітні для того, щоб інспектувати, подивитися, як там відбувається ремонт. І хочу одразу анонсувати, що в цьому році ми будемо перші. Перші заїзди будемо там в дні фактично. Тому вся база буде в нашому розпорядженні. Минулого року ми призупинили реєстрацію на цю конференцію в кількості, коли вже за 150 учасників зареєструвалося. Відповідно, в цьому році не будемо зупиняти, тому що ми будемо створювати більш кращі інфраструктурні умови. А так, оскільки у нас майже 200 бібліотек в мережі, то приїжджають не по одному представнику, будуть запрошені від голови науково-методичного об'єднання від мене, університетських бібліотек країни, від голови ради ректорів університетів України, від академіка Губерського і від міністерства, в принципі, і Дмитро Чебербус направляє завжди запрошення, і Максим Віталійович Стріха теж. Тому я розумію, що це завжди питання відрядження. З цього боку я спробую забезпечити цю логістику, щоб ваші ректори вам не розповідали, що їдете за свій рахунок. Ось. Тому, шановні колеги, хочу подякувати за можливість сьогодні виступити, донести цю інформацію. Презентацію я залишив, під текстовку теж потім надішлю окремо. Ось, тому всім дякую за увагу, і якщо якісь запитання, будь ласка.